Привіт. Сьогодні хочу зняти ролик про такий цікавий фактор, який присутній у Франції. Це велика кількість магазинів типу барахолки. Вони тут називаються трок. Це один з них. Конкретна назва цього – Емаус. Він знаходиться в місті Шатіон-Сюрсен. І люди приходять сюди на вихідних, частіше за все, або ж ще він працює у середу, для того, щоб купити якісь старі речі, або ж антикваріат. У Франції взагалі розповсюджений перепродаж старих речей. Це вхід в нього. Поряд знаходиться маленький антикварний магазинчик. Зараз я підійду, покажу вітрину. Це щось подібне нашого блошиного ринку у Києві, тільки більш організовано. Люди, яким не потрібні речі, просто привозять сюди, їх віддають. І організатор цього магазинчику їх успішно продає. Ось так виглядає барахолка всередині. Відмінністю від наших є те, що тут дуже багато меблів. Люди привозять меблі і просто їх віддають. Ось подивіться, які старовинні меблі тут можна придбати. Доволі по невеликій ціні. Диванчики, стільчики, столики, все, що хочеш, тут можна придбати. Ось дивіться, яка тумба старовинна. Цікава ціна, зараз гляну. €50. Що тут у нас ще є? Кліточка для папуги чи для хомячка, скоріш за все. Дитячі колясочки для близнюків. Перевдягалочка дитяча. Це відділ одежі. Купа людей щось там собі шукають. Світильнички. Кухонний відділ. Все, що люди з дому винесли, все тут. І зустрічається, правда, і нові речі, як то вилки, ложки. Дитячий відділ, купа дитячих іграшок, мамочки шукають, діти риються, щастя, дитячий рай. А це у нас бібліотека, дуже багато літератури, яку люди принесли, віддали, зараз вона продається. Я нагадую, що це невеличкий магазинчик у маленькому містечку. В Діжоні є величезний
Трок, як їх тут називають місцеві, де ця бібліотека в разів 5 більша. І інші відділи також. Там можна скупити і старі телевізори, і магнітофони, все що завгодно. Платівки. А це відділ антикваріату. Зараз заходимо в нього. Як антикваріат? Щось є антикваріатом, вважається, щось не вважається антикваріатом. Об'єктиви. Медіабібліотека. Фільми, музика, кіно, документалка, критички.